взагалі давно в цій движусі крутишся? Років 6 вже, мабуть. Ти більше приймаєш участь організаційну, чи ти також виступаєш? Я стараюсь поєднувати це все, тому що хочеться теж і виступити, і поорганізовувати. Раз в рік, думаю, можна. Охуєнно! Організатори молодці, все, вищий клас! Охрана супер! Організатор цього дійства, ти ж тут виступаєш з гуртом. Да, опиши, що це за гурт взагалі? Чуть-чуть ми виступаємо. Ну, у нас така шарашкіна контора зібралася. Вот это поворот! Це так, ми там того звідти взяли, там той тим поміг. В общем, це кавер-бенд, можна сказати, на групу Slipknot. Ми якби... Чому саме вони? Чого саме вони? Не знаю. А хуй його знає. Сцена, звук, просто офігенно. Взагалі дуже круто, тут як ніколи публіка просто набувала. Давно ви граєте? Уже півтора року. Так. Ну, у нас стаж, виходить, у мене 8 років, у Наталі 10 років, а у барабанщика теж 10 років. Чи складно взагалі організовувати такі заходи, такі тусовки, так як в тебе вже є досвід? По суті, нічого важкого немає. Взагалі вся організація починається з ідеї. Тобто, в цьому році і в минулих роках там Хеллоуін був і є. Просто от є свято, чого б не пригласити гурти, чого б не пригласити людей і просто повідриватися і потусити. Тим більше, як я наголошую, що в Хмельницькому взагалі нічого немає. І з цим важко. Гурти з'являються, зникають і... Двіжуха лишається, люди залишаються, хтось хоче рок, хтось хоче метал, хтось хоче інші якісь напрями стилю, і завжди є слухач, але немає місця, немає де, немає з ким. О, Костячик, найди Костю, ну, Ілюша, родной, найди його. Ну, ця туса взірве. Ця туса взірве, так. Да. Тоді погнали тусити. Пішли. А є.